У Тернополі відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Учасники зустрічі – представники обласної військової адміністрації, територіальних громад регіону, а також профільних відомств та міністерств. Серед головних питань – це підготовка до осінньо-зимового періоду, а також до нового навчального року. Крім підготовки самих об'єктів до роботи, вживаються додаткові заходи щодо як захисту об'єктів життєдіяльності, а також забезпечення їх енергетичної автономності. З врахуванням того, що можуть бути постачання електричної енергії нестабільними, можуть бути перерви в електропостачанні. Тому утворений штаб з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства. Володимир Харченко розповів, що наразі 65% усіх котелень готові до роботи зимою. Також зараз у Тернополі триває капітальний ремонт інженерних мереж. У місті Тернополі об'єднано локальні районні теплові мережі в єдину систему централізованого теплопостачання, яка дозволить підвищити стійкість мережі у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, в результаті чого, в випадку, якщо навіть буде з тих чи інших причин виключений із генерації окремі котельні, все ж таки 93% споживачів міста залишаться з теплом. Автономними джерелами живлення в області забезпечені понад 1700 об'єктів критичної інфраструктури, навчальні заклади, бюджетні установи та організації. Розглянули й питання щодо викликів та перспектив системи освіти Тернопільської області у 2024-2025 навчальному році. Кількість здобувачів освіти в нас зменшилася більше як на 2000 учнів та студентів. Це насправді є досить велика кількість. І також хочу зауважити, що цьогоріч на дистанційній формі, екстернаті та сімейній формі навчатиметься 6546 школярів. Ольга Хома повідомила також, школи регіону забезпечені укриттями на 99%, заклади дошкільної освіти – на 96%, а заклади позашкільної, професійної, фахової, передвищої та вищої освіти – на 100%. Варто зазначити, що з 1 вересня 482 школи навчатимуться очно, 89 – за змішаною формою, а 4 – за дистанційною.